Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Вже скоро розпочнеться сезон алергій. Як же до нього підготуватись і підготуватись ретельно, знає гость, яка прийшла до нашої студії. Це Ілона Орел, заступниця головного лікаря лікувально-діагностичного центру незалежної лабораторії. Пані Ілоно, ми дуже раді, що ви прийшли до нас з цією темою. І насправді наше населення взагалом, якщо взяти населення земної кулі, воно страждає від алергій. І останнім часом це вже більше проявів. Люди постійно скаржаться на те, що є алергія. І, мабуть, в кожній родині хтось та знає, що це таке. На жаль. Отже, 30% від загальної кількості населення мають проблеми і знають, що таке алергія. Якісь додаткові фактори з'явилися на сьогодні? Чи це ті ж, які були колись? Добрий день, Юля. Да, к сожалению, на сегодняшний день, по прогнозам Всемирной организации здравоохранения, к 2050 году большая часть населения Земли будет страдать тем или иным аллергическим заболеванием. И это связано, скорее всего, и с комплексными причинами. Одним из них является экология, наше качество воды, качество воздуха, продуктов питания, большое количество, которое мы употребляем, это вкусовые добавки, красители, консерванты. Кроме того, большую роль играет наше состояние желудочно-кишечного тракта и наследственность. Ведь если у одного родителя уже есть аллергическое какое-то заболевание, то вероятность того, что у ребенка будет, это уже 40%. А если у двух родителей имеется аллергическое заболевание, то тогда уже вероятность возрастает до 60-80%. Поэтому все в комплексе, оно и ведет к тому, что количество аллергических заболеваний с каждым годом все увеличивается и увеличивается. Якщо ми навіть будемо слідкувати за своїм здоров'ям, ну і що я маю на увазі? Тобто займатися спортом, наприклад, їсти якісну їжу, переїдемо, можливо, в те місце, де буде чисто, то чи є вірогідність того, що ми позбудемось алергії? Главное выявить аллерген. И если аллерген мы не будем употреблять в пищу, или наоборот, мы переедем в какую-то местность, где не будет цвести эта трава, это амброзия, дерево. Например, да, амброзия. Поэтому у нас не будет аллергии. Ровно до того момента, когда мы не вернемся обратно и опять не будем в контакте с данным аллергеном. Это если не проводить специфического лечения. Угу. Ну, багато людей ставляться дуже серйозно до алергії, і зараз, якщо вона так заважає жити, а дуже часто ми розуміємо, що не лише сезонна алергія може відбуватися в людини, так, а приєднуються інші фактори, і людина потім майже увесь рік страждає від алергії. І тоді насправді потрібно щось робити. Які потрібно зробити маніпуляції в першу чергу, аби розуміти, що з вами відбувається? Ну, в первую очередь нужно понять, это аллергическое заболевание или инфекционное заболевание. То есть разграничить эти две группы заболеваний. Да? И для этого нам помогает лабораторная диагностика. Потому что симптомы, например, такие как заложенность носа, нежить, да? Насморк, угу. Да, конъюнктивит, они ведь могут быть и при аллергических заболеваниях, и при простудных, при инфекционных, и при том же коронавирусе тоже. И именно в помощь врачу идет лабораторная диагностика. Это клинический анализ крови, назоцитограмма, когда делается мазочек из полости носа. Это иммуноглобулин И, который показывает аллергические. Вот здесь мы можем тогда разграничить, и тогда уже идет лечение совсем по-другому. Ну так, мы же разумеем, с чем мы потом боремся, так? Да, конечно. С приводу COVID. Вот вы уже начали говорить про COVID, пригадали. Але ж, якщо людина має вже таку здатність і алергічні прояви в неї є, то ось COVID, як може він вплинути? Чи захворівши на COVID, ми будемо мати додаткові проблеми, чи ні? Если у человека нет заболеваний аллергических на данный момент, да, то коронавирусная инфекция, она сама не является фактором риска развития аллергических заболеваний, но большое количество
препаратов, которые иногда используются для лечения, они могут вызвать и аллергическую реакцию, и на медикаменты, и различные другие аллергические реакции. И если у человека на данный момент уже есть какое-то аллергическое заболевание, то коронавирусная инфекция, она может утяжелить течение и аллергического заболевания, и самой коронавирусной инфекции. Потому что, да, к сожалению, на сегодняшний день это заболевание еще изучается. И с каждым днем мы узнаем больше и больше, как оно влияет на наш организм. И это поражается не только дыхательная система, но и почки, печень, желудочно-кишечный тракт при ней, к сожалению. Тобто ми маємо зараз такий комплекс різних захворювань, да. Так, і можемо навіть одразу не спрогнозувати, тому що в однієї людини вона так проявилася, а в когось вона може бути іншою. Да, да, абсолютно. Це справді жах, який ми зараз переживаємо. От цвітіння, скоро вже почнуть цвісти сади. Можна сказати, що це сезон для когось є початком алергії. Як до нього готуватися? Чи потрібно зараз, можливо, щось вже пропити, аби трошки полегшити собі життя? Ну, люди, которые уже имеют аллергические заболевания, они знают, какой у них аллерген. И определен. Очень важно в аллергической, при аллергическом заболевании определить аллерген, на который идет реакция. И они уже знают, что начинается цветение, например, в мае, в апреле определенных деревьев, трав. И тогда они начинают употреблять свои препараты. Это могут быть антигистаминные препараты, которые доктор назначил, или гормоны, которые используются и местно в том числе. Вот. Ну, а те, кто не знает, кто впервые, у кого впервые возникли такие заболевания, то тогда обязательно надо обратиться к врачу и сдать анализы, потому что, чтобы, как мы уже говорили, уточнить. Да, уточнить. Это тогда, когда уже есть активная фаза. Ну, когда начинаются первые клинические проявления, тогда надо начинать сдавать анализы. То есть это аллергия, не аллергия. И если мы нашли, удостоверились то, что аллергия, то есть специальные анализы, называются на специфический иммуноглобулин И, которые выявляют данный аллерген. Вот. Например, там, к амброзии тоже, к тополю, к разным клеверу, ну, к разным абсолютно аллергенам. Угу. А дивіться, пані Ілоно, якщо, наприклад, людина розуміє, що кожного року в один той самий період часу у неї починається нежить, там, в деяких випадках можливо підвищення температури і висипання, наприклад, на шкірі. Так? Тобто вона розуміє, що це, мабуть, алергія на щось. Ну, помітили, угу. Так, що це, можливо, на амброзію. Переждала, пересиділа і нібито все завершилося. І таких серйозних намірів не мають люди для того, щоб ходити до лікарні, тим більше робити ці проби, потім лікуватися. Тобто це, всі розуміють, що це років на 5. Ну, тобто довго це треба зробити, краще пересидіти, а можливо буде легше. Чи так буде? І що буде, якщо людина не лікується? Якщо зовсім не лічитися, то, к сожалению, алергічні реакції з кожним годом, вони становяться все тяжелее і тяжелее. Тобто, якщо раніше це була легка заложеність, там просто якийсь дискомфорт визивала, то в дальнейшем, на следующий год, це буде вже, може бути, заложеність, яка вже просто невозможно буде дышати. Тобто, без спреїв каких-то назальних не зможе чоловік обходитися. І в дальнейшем, при развитии может также развиваться и бронхиальная астма, то есть более тяжелая аллергическая реакция. Вот. Поэтому все-таки, если есть уже какие-то наметки на аллергии, надо установить диагноз и обязательно начать лечение. Тобто зразу, ну, от якщо ми розуміємо, що це вже буде, так, і що ви кожного року це помітили, то, мабуть, не в сезон, не тоді, коли вже все, і вам немає як дихати, а раніше трошки треба цим зайнятися. Лечення, золотим стандартом лечення є антиген-специфічна імунотерапія. Тобто, коли дають маленькі дози, дуже маленькі, алергена, і організм потихонечку к нему приспосабливается. Да, это лечение назначает только врач-аллерголог, только. И оно проводится в период ремиссии, то есть где-то зимой. Если это сезонное, мы имеем в виду полинозы, аллергии, то это зимой. А если
это уже началось, то тогда идет симптоматическое лечение, антигистаминные препараты, то есть препараты, которые снимают эту реакцию, угу. Да, и убирают симптомы. Але ж мы не вилікуємо саму алергію. Тобто нет. Треба розуміти, що коли ми знімаємо симптоми, це не значить, що ми вилікували ваше захворювання. З приводу лікування взагалі, наскільки воно є довгим, чи потрібно до нього готуватися? От кажуть, справді раніше це був стаціонар, так, а потім люди вже винайшли для себе, і зараз багато у нас є центрів, де можна лікуватись просто приїжджаючи чи взявши до себе додому, наприклад, ті препарати, які вам підходять, і ось зараз воно вже легше є. По алерген специфічне, да, ми маємо в виду імунотерапію. Да, зараз вже время йде вперед, да, прогрес йде вперед. Це вже маленькі, це можуть бути і капли. Это могут быть маленькие дрожжи, таблеточки, то есть конфеты даже для детей используются. Поэтому сейчас не надо уже ложиться в стационар, просто постоянно на связи ты находишься, заполняешь дневник со своим аллергологом, который назначает данное лечение. И я вас прошу, никому, пожалуйста, не используйте травы для лечения аллергических заболеваний, потому что приводит это к ужасным последствиям. Угу. Люди ж намагаються якимось чином вилікуватись і десь читають. Зараз інтернет кишить різними порадами, і звичайно, що можна прочитати багато різних таких показників. І що вам може допомогти? Або, наприклад, сусідка користується, так? Дуже підходить, дуже непоганий засіб, спрей, можна і собі. Ну і тут можна потім побачити, який може Очень бути бувають результат. Бувають плачевні последствия, тому що алергія у кожного своя. І у кого-то алергія, наприклад, на амброзію, то і він може кушати там мед і все остальное, тому що є таке поняття, як перекрестна алергія, коли похожие молекулы идут у вещества, а кто-то, наоборот, съел ложку меда, и у него развиваются какие-то такие тяжелые осложнения. Поэтому здесь нельзя брать соседа, интернет, блогеров, которые там тоже очень много советуют. Нам потрібно зараз взагалі зрозуміти, що відбувається, як люди лікуються, і чим вони можуть скористатися у будь-якому випадку. Тому, звичайно, ми розглядаємо і такі ситуації. Звичайно, вони недопустимі, але ж вони є у нашому житті. Я думаю, що приходять до вас такі пацієнти, у яких вже сталася проблема, і які розповідають саме такі ситуації. З приводу ось трав, які хочуть пити люди від алергій, от, чим вони керуються і чому саме обирають для себе траву ту чи іншу? Ну, у нас потім сложилось так, мабуть, в обществі, що вважають, що трава – це найбезпечніший вид лічення, і який это ж народные средства, они не вредные, таблетки вредные, а травку я попью не вредные. Но, к сожалению, аллергическая реакция, это же аллергическая реакция, тем более на полинос. Траву, это уже так. На траву. И мы, во-первых, не знаем, трава та или не та, которая вызывает аллергию. Во-вторых, где она находилась? Где зібрана. Где собрана и какая рядом была пыльца. И если ее заваривать и пить, то можно тоже, это может привести к таким плачевним наслідствиям. Так, наслідки можуть бути будь-які. Пані Ілоно, а з приводу тривалості лікування, яке найдовше і який найкоротший термін, коли вдавалося побороти симптоми і взагалі прояви алергії? Ну, так, чтобы полностью аллергия прошла, да, это надо действительно лет 5, надо принимать антиген-специфическую терапию. Но бывает, если пациент начинает даже немножко ограничивать свой контакт с аллергеном, принимает где-то за 2 недели до цветения, начинает принимать свои симптоматические препараты, то с каждым годом оно снижается. Снижается проявление. Да, год на год не приходится, но снижается. И бывает, что через 3-4 года даже без антиген-специфической терапии аллергические проявления снижаются. Да, она не проходит, никуда не ушла. Но уже не вызывает такого дискомфорта, уже легче снимается какими-то препаратами, те же антигистаминными препаратами. Уже легче. Вот. Поэтому так сказать, что вот
Через місяць ні, такого ні. Такого не буде, треба довго лікуватися. А чи можна її взагалі вилікувати? Бо колись вважала, що це невиліковна хвороба і можна зняти хоча б прояви максимально, але все одно вона у вас буде. Ну от зараз, використовуючи алерген-специфічну імунотерапію, да, ми можемо говорити о том, що якщо пройти повний курс, то її можна злічити данную аллергию на данное вещество, то есть, например, на полынь, на амброзию, да, но не факт, что что-то потом еще присоединится, потому что аллергены, оно туда идет, это маленькие аллергены данных веществ, не все, понятное дело, поэтому можно. Ну, золотим стандартом, звісно, це уїхати від алергії. Ну так, і це якщо вона лише у вас на якийсь один компонент, да. Ви знаєте, що це, то, звичайно, що потрібно тікати, ховатися, може потім повертатися назад. Багато людей так і роблять. Да, і коли була можливість поїхати, наприклад, в іншу країну жити, де зовсім різний інший клімат, не той, який був тут, то, звичайно, що це допомагає. І багато хто так робить. На пил. Часто в людей теж є алергія, наприклад, на пил. Так? І як тут боротися? Ну, пыль – это ну, не сама пыль, а получается там идут либо клещи, либо пыльца какая-то. Вот, поэтому тоже, точно так же выявляется при помощи анализов, на что аллергия. Там есть анализы комплексные на клещей, пылевых клещей. Вот. И тогда точно так же лечится. Поэтому это комплексное такое понятие. Но единственное, что это же пыль, она всегда есть, и пылевые клещи есть всегда. Поэтому сезона здесь нету. Поэтому да, це, взагалі, цим людям складно жити і щось, наприклад, вони починають робити, до чогось доторкнулися і все, вони вже страждають. То їм теж 5 років треба для того, щоб вилікуватися? Ну, где-то да, где-то в среднем йде, в зависимості від проявлення, у кого-то більше, у кого-то менше, в среднем, ну, около 5 років, да. А чи не втручаємося ми в імунну систему організму, пані Ілоно, от з всіма цими заходами? Мы никак не вмешиваемся в иммунную систему, потому что мы не даем каких-то иммуностимуляторов, мы не стимулируем это. Мы просто даем маленькие дозы. Просто даются маленькие дозы, которые в определенных разведениях и смотрятся постепенно, пока нет реакции, и потом эти дозы увеличиваются. То есть мы ее просто приучаем, потому что аллергия – это что? Это неправильный ответ нашей иммунной системы. Наша иммунная система обычные вещества воспринимает как суперопасные. И тогда так виходить. Може, їх просто багато було, так? Якщо це, наприклад, пилок, то його багато потрапило, і організм не зрозумів, вирішив одразу боротись. Це ж добре, мабуть, імунна система сповіщає, так? Вона нас захищає таким чином, але треба її трошки, мабуть, приноровити до нас, щоб вона розуміла, що не так все страшно. Ну і наостанок, пані Ілоно, профілактика. Все ж це дуже важливо, і тим більше перед сезоном треба про неї пам'ятати, якою вона повинно бути для кожного з нас, особливо для тих людей, які вже страждають на прояви. Ну да, для тих, хто уже у кого вже є алергічні заболівання, то перед сезоном вони, як завжди, починають приймати свої препарати, які їм вже підібрав доктор, і які використовуються всіми гигиеническими мероприятиями, то есть это влажная уборка, это поменьше находиться на воздухе в безветренную погоду, сухую особенно, когда количество пыльцы очень большое. Вот. Это смена одежды, когда пришел домой, полностью поменял одежду, умылся, вот, чтобы не было смыть всю пыльцу, которая попала на улице. Вот. Ну, а нам, у кого еще нету аллергии, то у нас остается здоровый образ жизни по возможности употребления более-менее, к сожалению, у нас так тяжело сказать, да, у меня только здоровая пища, более-менее полезных продуктов и поменьше агрессивной бытовой химии, которая, к сожалению, сейчас у нас очень много в обиходе, вот, мы без нее уже не можем себе представить жизни, но она тоже влияет, и очень часто и возникает контактная аллергия, очень часто. Поэтому на такі засоби. Ну і не нервуватися, так? Бо це теж дуже важливо. В деяких людей алергія може бути просто через те, що вони понервувалися. Ну, психосоматично. Ну, це, как бы,
нервная система изменяет реакцию иммунной системы. И тогда, да, но если ты перенервничал, у тебя может проявиться вот аллергические реакции. Вот. Ну, а тем, у кого вдруг появились аллергические реакции, никогда не было, пожалуйста, нужно обязательно обследоваться и выявить аллерген. Особенно, да, важно именно тот аллерген, потому что вы тогда будете знать, с чем вы имеете дело. Вот. Ну, и, а это можно там в лабораториях, особенно очень важно лабораторию, которой вы доверяете, потому что в зависимости от того, какая лаборатория, то это ж все зависит ваше лечение дальнейшее. Звичайно, ваше... ну і ваше здоров'я. Я вам дуже дякую, пані Ілоно, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, говоримо про алергії, тому що вже скоро все це почне цвісти, і нам потрібно запастись терпінням, в першу чергу, а і далі потім працювати над своїм здоров'ям. Це здоровий спосіб життя і про все те, що ми сказали. Тож прислухаємось до порад пані Ілони, до лікарки, і ми всі з вами будемо здорові, зустрінемось за декілька хвилин.